очі від Миколая, такий малюночок, і такі пісочки кольорові, що засипаєш той малюночок тими кольорами, і висипаєш, і лишається той колір, що засипала, лишається на тому малюночку. І ще я хочу попросити святого Миколая, щоб святий Миколай мені, моїй мамі, моєму татові, моїй подружці Яремчук Олі і всім моїм однокласникам і моїй сім'ї дав здоровечко. І я йому обіцяю, що я буду слухняна і допомагати іншим діткам і іншим людям. Маленька Валерія, як і інші діти, які навчаються в обласному навчально-реабілітаційному центрі, мріє про подарунки. Дитячі бажання щирі і непідкупні. Комусь вистачить мандаринок і цукерок, а інші прагнуть у святу ніч отримати мобільні телефони і планшети. Та в усіх цих дітей є спільна мрія – бути здоровими. Багато цукерки. І щоб всі були здорові. Я хочу багато цукерків, планшет і багато мандаринків. Ти листа вже написала святому Миколаю? Так. І це все ти описала? Угу. А хто такий святий Миколай? Це такий, що дає подарунки. Що мені цепочку приніс. Приніс. Бананчика. І здоров'ячка. Так, і здоров'ячка. Тернопільський обласний навчально-реабілітаційний центр – нині єдина надія для батьків, чиї діти не можуть самостійно ходити, стояти на ногах або просто радіти життю. Більше 100 діток не лише Тернопільщини, а й сусідніх областей тут навчають адаптовуватися до життя. Внучка Галини Ковальчук Софія уже 2 роки є вихованкою цього центру. Дівчинка погано ходить і розмовляє, але тут допомагають їй почуватися потрібною. Я дуже задоволена, що моя внучка ходить в цю школу. Тут такі золоті люди працюють. Мені здається, що не кожна вихователька, вчителька зможе працювати з такими дітьми. Це люди, яким треба низько вклонитися за їхню таку добру душу, велике серце, тепло, яке вони ізлучають. І от я була недавно в школі якийсь, побачила там такий вислів. Для того, щоб віддавати тепло людям, треба виховати в собі сонце. І я думаю, що ці люди, які працюють в цій школі, вони зуміли це зробити. Вони виховали в собі сонце і роздають цим дітям, які не знедолені, які повинні повірити в себе. Я дуже рада, що моя дитина, моя внучка, ходить сюди в школу. Вона не ходить, не сидить самостійно, погано говорить, але тут це все є для того, щоб такі діти оздоравлювались. І я думаю, що такі заклади повинні існувати, їх не можна ні в якому разі ліквідувати. Тернополянка Наталія Грабець свою донечку пробувала віддати до звичайної школи, але там дитині було важко. Тому сьогодні її Вікторія вчиться перемагати свою хворобу у центрі разом з іншими хлопчиками та дівчатками. Моя дівчинка ходить, але тримається на ногах не дуже. І ми мали вибір, чи сюди її віддати, чи в загальноосвітню школу. Але в загальноосвітній школі дітей багато, вони всі бігають, і вони її збивають з ніг. А тут буквально кожну дитину провадять за ручку до туалету, до їдальні. Дитина постійно під наглядом. І це дуже велике має значення. Дуже велике значення має, що їх тут добре не годують за цілий день. І мама не думає, що в портфель покласти, чи канапку, чи якийсь пиріжок, чи дати гроші на сухарики. Це теж має велике дуже значення. Взагалі я дуже задоволена цією школою, і я просто дякую Богові, що ми сюди попали. Дорогий святий Миколаю, дай здоров'я мені і моїм батькам, дай розуму нашим політикам, дай доброї долі нашій країні. А ще я хочу отримати у подарунок ноутбук, гарну книжку, велику м'яку іграшку. А ще допоможи мені, щоб я добре вчилася і отримувала гарні оцінки. Святий Миколай, я тебе благаю, пошли щастя і добродолю козацькому країні. Дочі, бабусі, щоб було здоров'я, татусі, матусі, щоб жили любов. Всім добрим діткам подаруй гостинці, подаруй ласку кожній сиротинці. У цих дітей відкриті душі і серця, тому працівники центру намагаються до кожної знайти підхід.
прагнуть якнайкраще розвинути творчі здібності вихованців, хочуть, щоб поменше було діток із складними захворюваннями. Хочеться, щоб у кожну душу, у кожної людини Святий Миколай приніс щедрість на добро і щедрість на любов. І щоб кожна родина, особливо родина наших вихованців, особливо їх батьки, були багатими на здоров'я, багатими на злагоду і багатими на щастя. І, звичайно, це є найголовніші ті бажання і потаємні прохання, які є в кожного, в кожної дитинки нашої до Святого Миколая. А безумовно, наші діти чекають у цей день свята, чекають радості, чекають багато цукерків. І найголовніше, вони чекають багато гостей із люблячими серцями, з відкритими душами, які прийдуть їх привітати з цим святом. І спільно з ними будуть просити і молити про все найкраще, чого прагне кожна людина. Наш заклад, він, звичайно, намагається зробити якнайбільше для кожної дитинки. І наші бажання, що б ми хотіли, щоб та база, яка в нас є сьогодні, максимально змогла дитині реалізуватися, максимально сприяла її реабілітації, щоб у нас було все, що необхідне цим дітям, і комп'ютери, і спортивна база. Дуже мріємо про великий спортзал, про басейн, про те, щоб цей заклад був осередком, куди може прийти кожна родина, і де ми зможемо надати допомогу кожній дитинці, яка цього потребує. Стати на один день Миколаєм може кожен. Уже другий рік поспіль учасники молодіжного мистецького центру виконують бажання маленьких мрійників. Тому написані у листах прохання про телефон, ляльку, пазли чи ковтинку Святий Миколай обов'язково виконає. Цепочку, сіру, такий квадрат, щоб на ній була намальована рибка. Пазли. Солоди, телефон. Я написав в листі Шортуру, я хочу, щоб Артур гарно ходив і здоров'я мав, і ми гралися з ним. І ми будемо друзями. Дякую, Назарчику. Ти мій найліпший друг. Я хочу такі машинки гоночні. Такий трек, що на стінку причіпляється, і там такі ці рухомі клешні піднімають автівку вверх для крутих спусків. Дитячі бажання зворушують до сліз. А ось які мрії старших хлопців і дівчат. Здоров'я для батьків, для себе, щоб всіх здоров'я до всього було. Здоров'я, щоб в країні було все добре. Мандарині, щоб цукерки. Я хочу, щоб ви мені приніс здоров'я, шахка, щоб ви мені допоміг там. Щоб ти гарно ходила. Так. Наш заклад має друзів, які до нас приходять уже дуже багато років. І ми дуже цінуємо і тішимося їхній допомозі. Це насамперед наші шефи. Наші шефи – це обласна прокуратура, прокуратура Тернопільської області, це відділ Державної служби охорони в Тернопільській області, слідчі управління. Це, безумовно, сильні люди, які прагнуть зробити все найкраще для нашого закладу і для кожної дитинки, зокрема. І ми знову чекаємо їх на Миколая, щиро дякуємо за те, що у нас є вони. Безумовно, наш заклад є і під пильною увагою, і має допомогу з боку обласної адміністрації. Все, що необхідно, намагаються для нас зробити. Зараз планують для нас придбати спеціальний автобус, запровадити ліфт, щоб дітки могли пересуватись на другий поверх безперешкодно. І ми знаємо, що це буде, обов'язково буде. У дорослих також цілком реальні бажання, які пов'язані з їхніми дітьми і центром реабілітації. Мені б дуже хотілося, щоб вона змогла ходити, щоб вона змогла читати добре. Вона читає, вона не пише. І мені хотілося, щоб Миколай дав їй здоров'я. І що ще? Мені хочеться просити адміністрацію, щоб зробили тут ліфт.
тому що мені дуже тяжко її виносити на другий поверх кожен раз, а тут і актовий зал, і ЛФК, і логопед, тут є психолог, логопед, що мені дуже подобається. І я сьогодні, є такий в мене момент, що я дуже хочу подякувати адміністрації, міській раді, що накінець-то сюди зробили асфальт. І ці дітки можуть пройти, що їх в непогоду не заляпає дощ. Тепер ще я що хочу дуже подякувати, мабуть, якомусь транспортному відділі, що наших дітей возить таксі, які не можуть ходити, і возять безплатно. Дуже вдячна від усіх батьків цієї школи. Моє бажання, то щоб їм всім святий Миколай приніс здоров'я, щоб вони ставали від року в рік здоровіші, чіпкіші, стояли на ногах, розвивалися. І оце моє найголовніше бажання. А дітки, вони як і дітки, вони хочуть іграшки, вони хочуть конструктори, вони хочуть якихось собачок, сумочок, що скачуть, що показує реклама, те вони і хочуть. Нам би в цій школі дуже треба було басейн. Хоча б якийсь такий невеличкий, тому що для таких діток з такими потребами дуже корисні ті водні процедури. І вони укріплюють їм і спинку, і ножки, і все. А в звичайний басейн з ними проблемно, тому що треба спеціального інструктора. І не хоче на себе басейн брати такої відповідальності. Щоб майбутній рік був для нас спокійним, щоб він був у достатку, у злагоді, і щоб таких закладів було небагато, але вони були рівня такого, який необхідний дитині з особливими потребами. Хочеться, щоб якомога більше людей змогла відчути радість та щастя від безкорисливої допомоги іншим. І від нас залежить, чи віра у диво та добро не згасне у серцях тих, хто цього справді потребує. Я хочу ляльку і здоров'я для себе і для моєї сестрички, для всіх. Я хочу, щоб він мені приніс кицю, кицьку. І в мене було багато друзів.